А поки керівниця МОЗ хизується новаціями, в українських лікарнях, як і раніше, вакцин немає. Профілактичне щеплення від кашлюка, дифтерії та правця дітям у Прикарпатті не роблять протягом року. Все через відсутність препаратів. Куди поділися медикаменти і до яких наслідків це може призвести, розкажуть наші журналісти. Працівники амбулаторії сімейної медицини в селі Тисменичани переглядають календар профілактичних щеплень. Кажуть, цього місяця на вакцинацію від дифтерії, правця та кашлюку у них записані 30 дітей, але всім відмовляють. У нас на даний час АКДП немає вакцини, але ми все рівно цих плануємо дітей. Запаси необхідної вакцини у медзакладі закінчилися ще рік тому, а нових досі не завезли. Нема ні для першого, ні для другого, ні для третього щеплення. В межах у нас 50 дітей, 56 дітей до року, тобто їм треба було три рази щепитись. Лікарі кажуть, в амбулаторію постійно телефонують з претензіями батьки. Та коли буде препарат, медики самі не знають. І хто має гроші, вибирає приватний кабінет щеплень. Іде і щепиться платно. У нас практично 95% хочуть щепитися. Та купити препарат можуть не всі, адже ціна однієї дози комбінованої вакцини бельгійського виробництва – від 1000 гривень. Малюку ж треба таких аж 3. Щоправда, дефіцит вакцин не по всій області. В поліклініці Івано-Франківська зробити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця можна, але препарат – лише індійського виробництва. Спочатку батьків лякало індійська, а тепер вони побачили, що ніякого виходу немає, немає інших вакцин у нас, і вони приходять і роблять. Івано-Франківщина востаннє централізовано отримала вакцини від цих трьох хвороб ще наприкінці минулого року, кажуть обласні чиновники. Нині всі запаси вичерпані. Цей рік не отримували вакцину. Ми працювали на залишках минулого року. Вони використали вакцину і на даний час вони її просто не мають. Поставку вакцин в області очікують уже найближчим часом, каже епідеміолог. Завезуть ті ж індійські препарати, інших в Україні зараз немає. Кількість дітей до року, привитих проти кашлюку, дифтерії та правця на Івано-Франківщині менше 25%. Загалом по Україні – до 50%. Дифтерія, кашлюк, правець – вкрай небезпечні хвороби. Єдиний спосіб берегтися – зробити щеплення. Та на сьогодні рівень імунізації в Україні катастрофічний. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я – найнижчий в Європі. Тож епідемія може спалахнути будь-коли. Не виключено, що найближчим часом з обігу може зникнути ще низка препаратів. Як повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, у держбюджеті на наступний рік на закупівлю ліків та медичних виробів передбачено половину від необхідної суми – всього 6 мільярдів гривень. Жанна Тучек, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Питанням номер один має бути відсторонення від посади ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. У цьому впевнений нардеп Вадим Рабінович. За його словами, профільний комітет поки лише рекомендував розглянути це питання, але до реальних дій так і не дійшло. Є прості речі, об'єднуючі всіх. Сьогодні Верховна Рада в парламентсько-президентській республіці винесла все-таки розумне рішення об увольненні недоміністра Супрун, чоловіка, який вбиває нашу медицину. Человек, который убивает наших детей. И что сегодня? И получается, что мы ничего не можем сделать. Вот вопрос, который должен объединить Раду. Иначе у нас получается страна не Украина, а Супруния. Потому что если Супрун руководит государством, если она плюет на решение Верховной Рады, значит над ней стоит кто-то, кто выше Верховной Рады. А я по Конституции такого не читал. Вот это должно объединить всех. И я обратился сейчас ко всем руководителям фракций. Давайте на минутку отложим все разногласия, станем вместе и уберем эту ведьму из нашей страны. С этого начнется очищение Украины.